Що ж, колеги, доброго вечора. Вибачте, ми завжди даємо 3 хвилини для того, щоб ваші колеги встигли дістатися до свого місця. Тож, давайте будемо розпочинати наш вебінар. Мене звуть Дмитро Лебедь, я видавець журналу «Зарубіжна література в школах України». Зараз ми проводимо різні вебінари. І цей особливий вебінар, бо таких технологій і таких ігрових методів ми поки що про них не розповідали. Тож, сьогоднішній вебінар для нас проведе Людмила Бойко, вчитель української мови і літератури, сертифікований вчитель-експерт, тренер Microsoft. Це має велике значення. Я дуже радий, що сьогодні ви всі сьогодні зібрались для того, щоб послухати цей вебінар. Я хочу декілька технічних питань зараз висвітлити. Після вебінару всі учасники отримують сертифікати. Вибачте, для того, щоб їх підготувати, в нас треба час, тому десь за тиждень ви отримуєте свій сертифікат на електронну адресу. Ви, мабуть, вже побачили, що в папці матеріали це такі клаптик паперу з загнутим краєчком. Там є презентація, яку вже можна завантажити, і там є 5 корисних посилань, які будуть для вас у пригоді. Також я звертаю вашу увагу на те, що в нас будуть конкурси, тобто конкурс з 3 питаннями. Хто з вас швидше відповість у чаті на цей правильно відповість на це питання, отримає 50% знижку на наступний вебінар. Тому, будь ласка, будьте уважні. І стосовно якихось технічних питань, якщо у вас, наприклад, зникне звук або зображення, або щось зависне, будь ласка, не треба нервувати, потрібно перезавантажити сторінку. Я гадаю, що цього вистачить для того, щоб вирішити питання. Всі отримують запис сьогоднішнього вебінару завтра вранці. Тому, якщо якісь хвилини ви не побачите, це все можна потім буде наздогнати у записі. Тож я бажаю всім сьогодні плідної атмосфери і творчих наших успіхів. Я передаю слово Людмилі Бойко, а коли вже вебінар закінчиться, в мене буде ще одне оголошення. Тож не вимикайтеся одразу. Я вам дякую. Гідної роботи. І я передаю слово Людмилі Бойко. Доброго вечора, колеги. Я Людмила Бойко, вчитель української мови і літератури. Місто Кропивницький, навчально-виховне об'єднання номер 6. Девіз нашого навчального закладу, я думаю, буде для вас всіх корисним, цікавим. Зробімо шкільне життя незабутнім. Що можу сказати, кілька слів про себе. Я сертифікований учитель-експерт, тренер Microsoft, вчитель-новатор. Я тренер з програми медіаграмотності. Цікавлюсь всім новим, що може зробити шкільне життя цікавим, наповненим, насиченим. І, звісно, б хотілося дізнатися, з ким спілкуюся я. Наразі це перший у мене досвід такого віртуального спілкування, тож пропоную вам сфокусувати і занотувати в чат географію нашого спілкування. Ну, принаймні, бачу знайомі обличчя, педагоги і вчителі української мови і літератури, здається, у нас є Наталя Немировська. А хто іще, колеги? Ви мене чуєте? Якщо так, то, будь ласка, чекаю ваші репліки в чаті. Закарпаття, Луганська область, цікаво, Житомирська, Київ, Миколаївщина, Черкащина, Кіровоградська, Чернігів. Тобто можна говорити, що Сміла, Запорізька, Нова Ушиця. Я роблю висновок, що
вся Україна зацікавлена тим, що ж таке Майнкрафт і як його можна використати на уроках української мови і літератури. Отож, ми з вами сьогодні спробуємо окреслити такі запитання і поговоримо про компетентності майбутнього, поговоримо про технічний аспект Майнкрафта. І третій момент – це презентація проєкту «Літературний дім», який був створений учнями 10-11 класів. І пропоную нам всім почати. Отож, наступний слайд, який ви бачите перед собою, це світ ВУКа. Хто вивчав англійську мову, і, можливо, дасть відповідь на запитання, що ж таке ВУКа? Якщо ви чули про це слово, поставте, будь ласка, в чат плюс. Якщо не чули, мінус. Чекаю. Чи знайома вам така абревіатура? Бачу, що наразі є колеги, які про це знають. Отож, кілька реплік про світ ВУКа. Це акронім англійських слів. В перекладі звучить так: нестабільність, невизначеність, складність і неоднозначність. А по суті, це крик відчаю, світ збожеволів. Для того, щоб перемогти у світі ВУКа, не варто фокусуватися на новому. Нове – це вже старе. Сьогодні важливо не нове, а справжнє, актуальне. І ми живемо в епосі актуального, тому що саме воно приносить нам радість. Все, що ми робимо, повинно залучати і залучати. Це час змінювати ракурси. Це світ, у якому 90% інформації з'явилося за останні 2 роки. Отож, підсумуємо, що це світ невизначений і неоднозначний. Як же в ньому жити? І як жити вчителеві в цьому світі? Які завдання він повинен перед собою поставити? Перед вашими очима так звані топ-навички. Ми побачимо кілька схем таких візуальних, але принаймні ви можете спостерігати таку певну закономірність. Отож, пригадаємо, у 2016 році у Давосі відбувся Всесвітній економічний форум. Увага учасників була зосереджена саме на формуванні оцих топ-навичок, які будуть актуальні у 2020 році. Це переважно комунікативні і управлінські навики. Наприклад, встановлення відносин, робота в команді, слухання і розуміння співрозмовника, проведення переговорів, навички переконання, ораторське мистецтво, проведення презентацій, ведення дискусій, вирішення проблем тощо. Отож, якою ми побачимо людину за кілька років? Це та людина, яка вміє критично мислити, вміє комунікувати, вміє співпрацювати і є творчою. Отож, ми з вами бачимо такі компетентності майбутнього. Зверніть увагу, що саме рейтингування 2015 року вирізняється від рейтингування 2020 року. Працівник майбутнього повинен бачити крізь час і втілювати в життя ідеї, які до нього ніхто не пропонував. Ця людина не є просто виконавцем, вона мислить поза шаблонами. Звернімо увагу, ми живемо в період, коли технологічний процес стрімко розвивається, і компетентності критичне мислення, вміння комунікувати – це ті компетентності, які не можуть мати роботи, машини, що виконують певні команди. Отож, хочу ще звернути вашу увагу на ось навички, які повинні мати
діти, підлітки, юнаки у 18 років. Ну, поки ви пропрацюєте таку таблицю, а, до речі, ви її бачите, ви можете її прочитати? Якщо так, то чекаю від вас також інформації. Поставте, будь ласка, знак плюс, що ви її бачите. Угу. Погано, да? Так, в більшості випадків всі бачать. Хочу звернути вашу увагу на таких кілька важливих аспектів. Отож, незалежна прибуткова дослідницька група прогнозувала майбутнє і сформулювала так звані ключові навички людей майбутнього. Що вона сказала? Вона говорить про те, що з 6 рушійними силами, які спричиняють зміни та вже сьогодні формують ландшафт близького майбутнього, було визначено збільшення тривалості життя, розквіт розумних технологій, ми не посперечаємося з цим, звісно, зростання обчислювальної реальності, надструктуризація організації інституцій та бізнесів, новітні технології ЗМІ та соціальних мереж, глобальна взаємопов'язаність. Так от, у категоріях особистісні навички, соціальні навички, аналітичні навички і навички синтезу названо особистісні, життєрадісність, сприймати світ позитивно, оптимістично дивитися в майбутнє. Навички синтезу – це медіаграмотність, трансдисциплінарність, дизайн мислення. Соціальні навички – це соціабельність, транскультурність, кіберзалученість. І аналітичні навички – це сенсотворення, евристичність і селектичність. Хотіла б зупинитися на тих навичках, які безпосередньо знадобляться, не знадобляться, а які ми будемо формувати з вами, граючи Майнкрафт. Це соціабельність, здатність встановлювати прямі та глибокі міжособистісні зв'язки, відчитувати реакції, заохочувати бажану взаємодію. Транскультурність – це здатність адаптуватися і взаємодіяти в різних середовищах, можливість налагоджувати комунікацію, потрібно до відповідної ситуації. Кіберзалученість – це вміння працювати продуктивно, стимулювати зворотній зв'язок, проявити себе як учасника віртуальної команди. Всі інші навички можна знайти цікаву статтю, саме про ці навички і почитати. Вона є в соціальних мережах. Говорячи про ось цей мережевий світ, виникає запитання – а як же бути літературі? І я прошу вас переглянути цікаву, на мій погляд, статтю. Попробую вам показати. А якщо ви бачите, також я чекаю від вас інформації, що не так зі шкільною програмою з літератури. У мережевому світі художній літературі складно сперечатися з гаджетами Ютуба і Фейсбуком. Ми часто стикаємося з проблемою, чому діти не читають, чому гаджети замінили їм книги. Що ж робити? Змушувати дітей читати? Ні, звичайно. Це призведе до сварок, це безглуздо. В історії людства періодично відбувається зміна комунікативних технологій. Це природний процес, просто зараз ми знаходимося в самому його початку. Змінилася сенсорна модальність, діти вже не читають, а дивляться. Під час читання ви повинні уявляти, тобто представляти все те, про що ви читаєте. А коли ви дивитеся, уява не потрібна. Сигнал йде безпосередньо в потилочну кору головного мозку – це інше сприйняття. Діти вже належать до нової комунікативної культури. Максимум, що можуть зробити батьки, педагоги – читати самі, користуючись тим, що дітям подобається перебувати поруч, або давати їм аудіокниги. Водночас беззаперечним є твердження англійського письменника-фантаста, автора
романів, графічних новел, коміксів та кіносценаріїв Ніла Геймана. Художня література має два призначення. Вона відкриває нам залежність від читання і вона породжує емпатію. Погодьтесь, таку аргументацію важко спростувати. Водночас постає питання, а як же залучити дітей до активного читання? Отут наразі згадуються слова творця і найбільшого акціонера Microsoft Біла Гейтса, який говорив, що однією ідеєю, однією картинкою, однією сценою або грою можна протягом кількох секунд зв'язати світ у глобальному масштабі. Шановні колеги, ви бачили сторінку «Література очима дітей»? Якщо так, прошу вас поставити знак «плюс». Угу. Так, бачили, чудово. Дякую, продовжуємо далі. Отож, виникає запитання, чому Майнкрафт? Що таке Майнкрафт? Перед тим, як ми дамо відповідь на це запитання, хочеться зазирнути у 16 століття, у часи Вільяма Шекспіра, і запитати у вас, чому Шекспір не писав романів? Чекаю відповідей. Ми всі знаємо, що він працював в звіршованою формою, ми читали всі твори, слухаю ваші, хочу побачити ваші відповіді. Тож, чому Вільям Шекспір не писав романів? Бо не всі вміли читати, театр навчав. Дякую, Ольго. Лариса Головченко. Не всі вміли читати. Ми дуже близькі до відповіді, так, звісно. Тобто не було великої кількості письменних людей. О, цікаво, бо ледачі. Ледачі. Романи – це довго, та не в усіх був час для сприйняття. Був чудовим актором. Так. Угу. Можливо, ще хтось дасть відповідь на запитання? Не бачив виходу. Театр. Угу. Дякую колегам, ви були близькі до відповіді. Легше було висловити думки віршами, бути прекрасним. Не знав... О, Ірина Маранська, не знав, що існують романи. Вільям Шекспір дійсно жив і творив той час, коли книгодрукування не було розвиненим, перше, так, і те, що не було великої кількості людей, які могли то прочитати, так, письменних людей. Це означає, це говорить про що? Що будь-які технології, які ми використовуємо, вони є нейтральними. Має значення те, хто ними користується і з якою метою. Між творчістю і технологією існує синергія. Нові технології відкривають свіжі можливості для творчості, а творче використання – до технологічної революції. Хороші вчителі знають, що їхнє завдання – зацікавлювати, надихати своїх учнів. Це такий так званий творчий виклик. І, звісно, сучасним таким унікальним інструментом є Майнкрафт. Отже, Майнкрафт, ви бачите, дослівно з англійської, це шахтарське ремесло, це незалежна відеогра, пісочниця. Якщо ви загуглите, то побачите, скільки користувачів є Майнкрафту, скільки дає результатів. І цікавий такий момент, що у 2014 році Microsoft придбав Майнкрафт за 2,5 мільярди доларів. Міжнародна спільнота, яку заснували у 2014 році, четверо любителів онлайн-гри використовує Майнкрафт для своїх проєктів у галузі ігор, медіа і освіти. Ну, ось наразі ви бачите масштаби Майнкрафту у всьому світі. Цікавою є думка Сантері Коївсто, засновника Майнкрафт Едо. Що таке Майнкрафт Едо? Усвідомивши те, що Майнкрафт швидко
оволодіває світом, є глобальною такою грою. Один із педагогів вирішив використати її на уроках заміни. І мені дуже імпонує вислів, що у чому потрібно допомогти вчителям? Да, це сформувати в нас особливе ігрове мислення, про яке ми наразі часто забуваємо і перетворимо освітній процес на трансляцію просто знань, а не перетворюємо навчальний процес на ігровий, на процес вивчення. Звісно, хто є експертом у Майнкрафті? Експертом у Майнкрафті радше буде не педагог, а учень, який грає в Майнкрафт. Тобто, я роблю висновок, що можна не знати всіх тонкощів Майнкрафту, а дуже покластися на учня, який цю гру знає досконало і скористається всіма засобами. Бачу, обидві доньки завзяті майнкрафтерки. Будемо дивитися, як використати це в освітньому процесі. Кілька слів ще про Майнкрафт Еду. У школах Швеції Майнкрафт є обов'язковою частиною програми з 2013 року. В Австралії використовують гру на уроках природознавства. У США для вивчення історії. В Північній Ірландії встановили не тільки всі середні школи, а й бібліотеки. У вересні цього року з'явилася українська локалізація гри, і її наразі тестують 92 школи в країні. За інформацією, нам зрозуміло, що наразі початкових класів Майнкрафт будуть використовувати як відповідний навчальний засіб. Так, для кого ж Майнкрафт? Перед вашими очима слайд, мабуть, інформація всім відома. Це інформація про так звану теорію поколінь. У 1991 році американськими вченими Нейлом Хоувом і Вільямом Штраусом була створена так звана ось ця теорія поколінь. Згідно з цією теорією, кожні 20-25 років народжується нове покоління дітей, що мають риси характеру, звички та особливості, які виділяють їх на тлі всіх інших, і потім повторюються у майбутніх поколіннях. Для покоління Z риси яскраві такі. Це з гаджетами на «ти», не бояться помилятися і не відчувають межі між реальним і віртуальним світом. Тобто це Майнкрафт якраз для дітей, котрим від, мабуть, 6 до 60 років. Ну, от ще один слайд, на який б я хотіла звернути вашу увагу. Перепрошую, що російською мовою, українською немає. Трансверсальні навики. Мала таку нагоду два тижні тому побувати у селі Трудолюб в рамках проєкту «Змінитися за 7 днів». Напевне, ви чули, що EdCamp Ukraine оголосила такий конкурс, у якому школи подавали заявки на співпрацю із фінськими освітянами. Вони роблять те, про що я вже говорила, використовують так зване інтегроване навчання, і в процесі цього навчання формують трансверсальні навички. Ви бачите, що важливо для Майнкрафту і що важливо для нас, вчителів-філологів. Це те, що діти говорили, погоджуєтеся? Те, що вони висловлювали аргументовано свої думки, щоб не боялися висловлювати думки, можливо, навіть і абсурдні, божевільні. Те, щоб вони вміли комунікувати з однолітками. Те, що вони вміли використовувати ігрові певні додатки для власного розвитку і для самореалізації. Найголовніше – це
Командна робота – це мотивація і це формування тієї комунікативної культури, про яку ми говорили з вами. Отож, наразі переходимо до другого моменту. Я думаю, що вас мотивувала, розповіла вам про те, що гра в Майнкрафт формує ті навики, які необхідні для кожної людини, і ті навики, які є актуальними сьогодні. Кроки до створення гри. Перед вашими очима офіційний такий ресурс, який називається «Майнкрафт на платформі освітня мережа для вчителів Microsoft». Маємо режим доступу, і ви можете ознайомитися із процедурою того, як це відбувається у всьому світі. Бачу, діти розучилися говорити. Так от ми наразі про те говоримо, що під час творення спільного продукту дітям варто навчитися домовлятися один із одним. Ви побачите, що це процес не одноосібний, а що це процес колективного творення. Тому в процесі гри формується якраз комунікативна культура. Стосовно фінського досвіду поговоримо, але наступного разу. Отож, пропоную вам перше ознайомитися із платформою Minecraft і відвідати тренінги. Знаю, що школа Britannic School, ми до неї повернемось, проводить такі тренінги для вчителів, запрошують принаймні вже двічі вони це робили. Дякую за запитання, продовжуємо по Майнкрафту поки що. Отож, що потрібно найперше зробити? Важливий етап – це те, щоб у вас був встановлений Office 365 Education. Тобто це такий корпоративний домен, у якому ви маєте, звісно, хтось повинен адмініструвати це, і ви маєте створити акаунти для своїх учнів. Тобто кожен учень створює, ви створюєте адміністратори акаунти, надаєте емейл і пароль своїм учням, вони його змінюють. І перший крок – це вхід. Я покажу потім, як це відбувається технічно. Наступний крок – це заходимо і тиснемо «Грати». Наступне. Важливо, що як здійснюється такий ігровий процес. Обираємо режим гри. Ви бачите, що існує кілька режимів гри. Ми обрали режим творчість. Чому? Тому що такий він доступний у всіх класичних версіях. У ньому ми маємо нескінченну кількість блоків для будівництва. Наш персонаж, який будує, не може померти, як в інших світах. І ми можемо літати. Для цього потрібно натиснути двічі клавішу пробіл, і потім ми піднімаємося вгору. В цьому режимі блоки знищуються з одного удару. Причому це не важливо. Завдяки можливостям саме цього режиму ми можемо будувати великі споруди. Це можуть бути замки, дороги, фонтани. І ми можемо, дуже важливо, створювати так зване арт-піксельне зображення. Я покажу вам на одній із локацій. Наступний крок, ось такий ігровий процес, це вибір типу та виміру світу. Є 6 типів світів, ми обрали плаский, це тип світу, де є чисте поле, ми на ньому будуємо. 3 виміри, це звичайний, нижній світ та край. Ми обрали звичайний світ, тут знаходиться багато цінних руд, ростуть рослини. У процесі крафтингу ми бачимо всіх учнів, які знаходяться саме в цьому світі. Так, обираємо скін. Хто такий скін? Скін – це таке невеличке зображення, що визначає зовнішній вигляд вашого персонажа. І кожен учасник має ім'я, яке розташоване над його скіном. Наступне – обираємо шаблон світу. Наш світ, ви бачите, чисте поле, трава,
от саме той, який ми вважали найдоречнішим і найвдалішим. Наступне – це заходимо до створеного світу. От перед нами бачимо чисте поле. Зверніть увагу на те, які об'єкти ви хочете будувати. І тут вам, звісно, знадобиться просторова уява. Одного разу діти допустили помилку, коли хотіли створити локацію за твором «Лісова пісня Лесі Українки», намагалися створити мапку. Вона почали із очей і потім зрозуміли, що будують її непропорційно по відношенню до інших об'єктів. Тобто тут важливо вміти співвідносити один об'єкт із іншим об'єктом. Щоб побудувати предмет, ми тиснемо на англійську літеру «E», і перед нами список усіх можливих блоків, які ми обираємо. Наступний крок – це заходимо і тиснемо на блок, який потрібно, і переносимо його до панелі. Коли виходимо, ми починаємо будувати. Це така імітація будинку маленька. Коли виходимо із роботи, обов'язково натискаємо на кнопку ESC, будуємо блоки, ще раз наголошую, правою кнопкою миші. Якщо захочемо видалити, то тиснемо на ліву кнопку миші. Завжди важливо зберегти зміни. Так? Пропоную вам наразі відеофрагмент, як це відбувається. Якщо ви бачите це, так? Do you run the Girls Coding Workshop? Was recently selected as a PBS Digital Innovator and has been working with our students with Code Builder and Minecraft for the past few months. Please join me in welcoming Melissa Ренчі. Tell us about your experience with Minecraft and Code Builder. You know what's cool is I'm working on a project with my language arts teacher. She wanted a better simulation tool than she had had before. She wanted her students to actually get in and build it. So here you're looking at Shakespeare's time, you're looking at the Globe Theater. So most people can look at a simulation, but instead what we're going to do is have students actually build the Globe Theater and set the stage for this. So you have your balconies here, you have the groundlings area. So what will have happen is students are going to actually be building currently the Globe Theater itself, you're also going to set the stage with what this place looked like. So there's going to be some houses that are going to be built for the patrons, because those are typically nicer. And then you're also going to have the code builder is going to build the homes for the people that they were called the groundlings. So you're setting that stage for what it was like in Shakespeare's time. There's more examples here. So for instance, here, you're watching the agent is actually 3D printing a windmill. You see the finished project here, but here it is checking X, Y, and Z coordinates for building that automatically. And then finally, we'll go to our last example here. There's your two agents that Deirdre talked about earlier. And the two agents are building, in this case, the Parthenon. So imagine what you have here is a column. There's 70 columns that are needing to be built for the Parthenon. So what you can do here is actually have the agent create one column and then use a loop to actually build the rest of the columns. So it's a perfect example of using algorithmic thinking. Thank you so much for sharing those examples. Does anyone ever ask you how you can use Minecraft in your classroom? I do. I get that a lot. But I would always point them to our Minecraft mentors. They do a great job of writing resources that they've been using, lesson plans, there's the website to go to, and things that have been successful for them. They're really helpful with a lot of questions. And the last piece I would point out to you is that computational thinking piece we talk about. It's computer science, and this code builder does a great job of teaching those concepts. Great. Thank you so much for being here and sharing those examples with your class, Melissa. Для того, щоб як в роботі з будь-яким продуктом, бордовські документи ми також зберігаємо, щоб не було попрацювали, вийшли і нічого не залишилося. Так, отож, повертаємося до наступного питання.
Це питання, що потрібно для роботи з літературним домом. Це слайд, який створений ученицею 11 А класу, так вона розуміє алгоритм роботи над створенням певної локації. Ви бачите, що важливий момент – це прочитати твір і вирішити, з чим він асоціюється. Звертаю увагу, прочитати. Крафтити – це вже останній етап роботи над літературним твором. Якщо ми твір не прочитаємо, не пропрацюємо, не проаналізуємо, то про крафтинг мова не йде. Сам Майнкрафт не врятує дитину і не стане запорукою успішного складання державної підсумкової атестації або ЗНО. Це неможливо. Отож, важливо прочитати твір, проаналізувати, зрозуміти, що там можна закрафтити. Ми асоціюємо наступним чином. Слово «котляревський» можна асоціювати із котлом, і ми цей котел побудуємо. Данка-полтавка може асоціюватися із коромислом. Коромисло, на якому да, прикріплені відра із водою. І якщо нам асоціацій мало, то ми вставляємо цитату із твору, яка описує головну героїню і дуже часто в питаннях ЗНО зустрічається. Золото не дівка. Як же це виглядає в нас в Майнкрафті? Перед вашими очима котел, асоціюємо з прізвищем Котляревським. І перед нами коромисло. Хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Часто, коли розповідаю про Майнкрафт, стикаюся із запитанням, ну чому саме цей предмет у нас повинен асоціюватися з тим чи іншим літературним твором? Кожен із нас тлумачить отриману інформацію по-різному, і ми не можемо з цим не погодитися. Те, що ми сприймаємо, залежить від природи наших чуттів, і хоча ми всі маємо однакові органи чуття, люди часто трактують знову ж таки по-різному. Ну, причина в тому, що ми маємо свій власний життєвий досвід, ми маємо певні ідеї, цінності, переконання і маємо таке своєрідне бачення, яке відмінне від бачення іншого. От я бачу, що колеги вже пишуть про те, що це цікаво, але незвично. А від нашого життєвого досвіду залежить те, як ми сприймаємо, як ми розуміємо інформацію. Пропоную вам наразі дати відповідь на таке запитання. Це таке в чат попрошу. Коли я говорю слово «місяць», то що ви уявляєте, колеги? Небо. Коло, серп. Липень, цікаво, посмішку чи шира, світло, трикутник, золотий ріг, серп, небо і зорі. А я маю таке певне уявлення, що місяць – це астрономічний об'єкт нашої Вселенної. І, мабуть, найперше – все-таки місяць має первинне значення, пряме значення, що це астрономічне тіло. У більшості людей, коли ми скажемо слово «місяць», буде виникати образ саме цього астрономічного тіла. Уявіть собі ситуацію, якщо я зі своїм собакою вийду на вулицю і тицьну пальцем на місяць, то що відбудеться в такому випадку? Ймовірно, що він спочатку гляне на палець, да? А потім вже подивиться на мене. Якщо ж я буду гуляти із маленькою дитиною і знову ж таки тицьну пальцем на місяць, то дитина подивиться на місяць. Мова йде про так звану розвинену навичку, яка має назву «спільна увага». Це здатність зосереджуватись на тих словах чи об'єктах,
що і інша людина. Мова йде про те, що коли ми аналізуємо твір, а ми користуємося, звісно, багатьма джерелами, то бачимо, що в принципі перед нами вже зустрічаються так звані образи-символи, які мають те саме первинне значення, і прочитавши слово, ми асоціюємо із первинним значенням академічного тлумачного словника. Тобто, хоча ми люди творчі, і в нас така багатогранна пелена уяви, повинні ми розуміти, створюючи ту чи іншу локацію, у більшості людей, коли вона на цю локацію дивиться, повинно виникати уявлення з об'єктом, який всі сприймають однаково. Водночас не можу не сказати про те, що мова, ми знаємо, це певні символи. Будь-який літературний твір – це також є певною системою символів і певних кодів. І ми розуміємо, що і прізвища, і псевдоніми, і перифрастичні імена, і художні образи – це також певні символи. І ці умовні знаки ми сприймаємо з вами, звісно, в більшості випадків однаково. Тут ми не посперечаємося. Як використовують Майнкрафт в Україні? Хочеться про це сказати, що він живе і активно поширюється. Зокрема, у 16-му році і в 17-му році також Київ Міні Майкер Фер запросив дітей і батьків для опанування освітньої гри Майнкрафт. Серед успішних проєктів слід відмітити і роботу Кременчуцької школи, до речі, було дуже багато публікацій. Це бажання колективу педагога і його учнів оновити пришкільну ділянку. І проєкт був створений, саме екстер'єр, так, візуалізація цієї пришкільної ділянки була створена в Майнкрафті. Даний продукт був поданий на велику ідею для того, щоб зібрати кошти для створення майданчика. Ну, наразі ця ідея не стала успішною. Але це такий цікавий досвід, і в школі Britannic School ми бачили, як учні створювали в Майнкрафті саме їх навчальний заклад. Знову ж таки, хочеться сказати про те, що в Україні є так звана школа тренерів Майнкрафта. Це Іван Стромило, Маргарита Калюжна, Артур Кочарян. Ви бачите, що є посилання Minecraft Edu Britannic School, про які я говорила. А ще хочу звернути вашу увагу на напрацювання творчої групи вчителів української мови і літератури Кіровоградської області. І перейду до демонстрації екрану. Ця сторінка з'явилася завдяки Ірині Маранській. Завданням творчої групи було впровадження нових цікавих технологій. І я пролистаю, а ви можете згодом вона закрита, на жаль, ви маєте нагоду тільки зараз подивитися те, що було напрацьовано і в Microsoft, які інструменти були використані. Цікавий був досвід крафтингу літературних творів у 7-х класах, у 6-х класах, коли, наприклад, учні, здається, Юлі Стас, закрафтили «Гуси-лебеді летять» твір, і це було цікаво спостерігати. Я навіть знаю, що в школі, в гімназії номер 5 міста Кропивницького учні вчителя окольничої Лариси Михайлівни закрафтили фразеологізми. Це означає, що гру можна використовувати не лише
на уроках української літератури, а можна використовувати навіть на уроках української мови. Неабиякий такий цікавий досвід. Отож, наразі використовуємо, цікаво створюємо. Хотілося б все-таки побачити, чим займалася група, різні такі ось, да? Сподіваюся, що ви бачите цікаві такі учениці 4 класу, можна засоціювати із творами різними. Угу. Допису пригляньмо. Можливо, вгадаєте твори персонажів із казок, легенд, переказів, творів. Ось Буратино такий цікавий. Русалонька має такий вигляд. Чи впізнавані ці герої? Угу. Чи впізнали ви героїв? Будь ласка, якщо ви впізнали, запишіть, які ж герої були зображені на даних світлинах. Буратино. На всіх. Тетяна Тараненко. А які саме? Шановні колеги, ви ще зі мною, чи вас уже немає? О, бачу. Бачу, що... Тільки впізнали Буратино і Русалонку. Дон Кіхот, дякую. Так, він там був. Чарівник з країни Оз, так. Угу. Мушкетер, так. Отож, можемо продовжувати. Я ще з вами, це дуже радує. І прийдімо, да, до такого підсумку. Отож, навіщо гра Microsoft? Це унікальний дослідницький досвід, це формування почуття естетики, критичного асоціативного мислення. Погодьтеся, щоб створити локацію, потрібно мати неабиякий смак. Просто так поставити блоки без всілякого задуму, це ознака, мабуть, яка свідчить про відсутність смаку. І це засіб для розвитку соціальних навичок. Наголошую, що діти працюють в команді і що вони мають спільне завдання, яке потрібно вирішити. Отож, важливо, гра на зразок Майнкрафт орієнтована на те, щоб надавати платформу, а не інформацію. Майнкрафт не ставить цілей, цілі формуються самими учнями, які грають в Майнкрафт, і досягається відповідна мета. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, ось виписала слайд із вимог, які ставить перед нами Міністерство освіти. Наші учні повинні вміти і бути, да, ознайомлені із певною інформацією, повинні вміти відтворювати, підходити до інформації творчо. Все це відбувається під час гри Майнкрафт. Апробація проєкту. Дуже цікаво. Спостереження говорять про те, покажу вам наразі інформацію, як тестування гри Майнкрафт серед педагогів, які входили до складу творчої групи. Отож, якщо говорити про те, як сприймають педагоги і те, як сприймають діти Майнкрафт. Вони сприймають його абсолютно по-різному. Для дітей набагато простіше вгадати ту чи іншу локацію і асоціювати її із твором. Для педагогів складніше. Ось наразі було запропоновано 19 локацій, і ви бачите, в принципі, так хочу, щоб ви побачили, да, загальну картину, що деякі локації вгадуються відразу,
Є локації, які наразі сприймаються по-різному, і такі от відгуки певні. Але діти водночас всі говорять, всі абсолютно говорять про те, що це дуже цікаво. І ви готові перейти до перегляду відео, яке ми створили за результатами роботи в Майнкрафті? Так, є запитання. Де виконують? Вдома чи в школі? Виконують в школі, тому що ми маємо встановлений Майнкрафт Еду саме в школі. Відразу виникає запитання, а виконують під час уроків чи після уроків? Так от, виконують після уроків позаурочний час, тому що такої можливості виконувати під час уроків у нас наразі ще немає. Чи виконують всі запитання? Виконують не всі учні. Виконували учні, які виявили бажання це створювати. Все, що викликає захоплення у моїх учнів і викликає захоплення у мене, наразі має право на життя. І мені дуже приємно, що ми маємо такий продукт, і сподіваюся, що він також вам сподобається. Отож, переходимо до літературного дому, відео зняте і розпочинаємо. Сподіваюся, що ви також разом зі мною цей літературний дім вгадаєте. Одну хвилиночку, хотілося б звернути вашу увагу на те, що локації були створені в основному за запитаннями державної підсумкової атестації ЗНО попередніх років. Отож, ми звертали увагу на ті запитання, які мали місце бути у творі, у тестах ЗНО, і створювали відповідну локацію. Наприклад, запитання 2014 року. Добрими старими шляхами, обминаючи казенні стовпи неотесані, але не оминаючи доріг європейської науки, мандрував по Україні і сіяв у людських серцях мудрість, любові та самопізнання. А так, це Сковорода. І ви точно бачите, що у нас є підказка, асоціативний образ Сковорода. Якщо дітям замало Сковороди, то в нас є підказка. Пам'ятаєте, що ми вивчаємо афоризми. Я постійно дітям наголошую на цьому на крилатому вислові: бери вершину і матимеш середину, результат, на який ми працюємо. Отож, в даній локації було зосереджено такі аспекти. Сковорода, мандрівний філософ, далі ідея сродної спорідненої праці, байка «Бджола і шершень». Продовжуємо. Наступна локація, ми переходимо. Мандрівний філософ, тому що поле, квіточки. Локація друга. У якому творі Мойсей було використано який сюжет? Бачимо підказку. Все, що мав у житті, він віддав для одної ідеї. Ми пам'ятаємо, що Мойсей проводив свій народ через Червоне море, да? І море тоді розступилося. Чому хрест? Ну, хрест асоціюється у більшості людей із християнством, да? І символом християнства. Я бачу, що ви забігаєте наперед, шановні колеги. Кайдашевої сім'ї ми ще не маємо, ще не бачили. Наступна локація – це та локація, про яку я говорила. Це ось Котляревський, котел. Опускаємося вниз, залітаємо і бачимо, що це коромисло. Підказки мало, є вислів «золотонедівка». Далка-полтавка.
звернула увагу, готуючи дітей до державної підсумкової атестації, на ще такий момент, що їм складно встановлювати закохані пари, родини. Думаю, що над цим потрібно попрацювати в Майнкрафті. Наступна локація дуже мені подобається саме тим, що ми бачимо, перше, розірвана хата, це хата, за яку боролося молоде покоління кайдашів, знайшла одну таку цікаву версію, що Кайдаш – це ім'я, яке походить від іменника Кайдани. Є в цьому певна така символіка. Ну і то наша була така спроба збудувати грушу. Локація, у якій ми бачимо булаву, і в питаннях 15-го року звучать такі слова: «Дай Боже, щоб обидва береги Дніпрові преклонились під одну булаву». Тобто булава асоціюється саме із твором «Чорна рада», і «Чорна кімната» викликає певну асоціацію. Підказка ще, можна перевірити, діти мої, наступила страшна година, пам'ятаємо, що ці слова говорить шрам. Наступна локація асоціюється із перифрастичним іменем письменника, є образи певні, собака, залізна рука города, і ось на небі сонце, середнів'я. То наша спроба була на трон поставити сонце. Сонцепоклонник Михайло Коцюбинський. А я бачу, що ви вже бачите значно більше, да? ніж я. Да? Слово про похід Ігорем. Локація наступна. Питання 17-го розділу звучало так. Року. Розділи свято в Чигирині, червоний банкет є у творі. Дітям дуже складно встановити, які розділи належать до того чи іншого твору. Це була така спроба створити кімнату, у якій червоний банкет. І ви бачили, що на столі такі стояли кубки, а на стінах шаблі загострені і підказка. Мабуть, всі впізнаєте очі, чого являєшся мені у сні, ліжко. Я ще й посміялася, бо діти все робили без якихось моїх вказівок. Тобто деякі локації промовлялися, да, проговорювалися, як ми їх бачимо всі разом, а деякі були створені от без нашого спільного такого дискутування. Локація наступна дуже проста, і ви бачите книгу, перший рядочок із твору, чи не гоже було б нам, браття, свіча, да? І таке певне перо. Часто говорять про те, що це, діти сумніваються, і помиляються, і говорять, що це повість минулих літ. А ми знаємо, що це не повість минулих літ, що це інша локація. Наступна локація – одна із моїх улюблених, і у завданнях 2014 року, 2015 року були питання про цієї локації. Це наша спроба створити капелюх Гуцула, вінок кинули ми в Черемош, де життя згубилась Марічка, і от підказка «Коломийка», яка є унікальним композиційним прийомом у творі Михайла Коцюбинського. На це також варто було звернути увагу. Наступна локація, те, про що ми говорили, що ми різні предмети бачимо по-різному. Да? Дитина побачила кладовище саме таким чином. Наголошую, що перед вашими очима розбите серце. А у 15-му році було запитання, повість Маруся, до речі, квіточка перед нами така маленька, да, підказує, що це квітка Основ'яненка. Повість Маруся має яскраво виражені ознаки і перелік класицизму, сентименталізму, модернізму, експресіонізму. Розбите серце, чуттєвість, співпереживання – це є якраз ознаки літературного, да, стилю. Продовжуємо далі.
Наступна локація цікава. Пам'ятаєте, я говорила, що покажу вам так зване арт-піксельне зображення, створене за нібито схема для вишивання. Маємо такі образи, бачимо теля, пригадуємо, рушниця. На рушниці вказівка Каїн, його ціль – це Авель. Арт-піксельне зображення, яке виготовлено із вовняних блоків. І маємо, так, такі нотатки, що це так, земля Ольги Кобилянської, а Ольга Кобилянська має перехрестичне ім'я Гірська Орлиця або так звана Буковинська Орлиця. Локація була напрочуд така складна, і для мене це майже геніально, як вона була зроблена учнями. Переходимо до наступної локації. Локація, бачу, відразу нічого нібито в нас спільного із сюжетом твору немає, але ми бачимо воли, бачимо перифрастичне ім'я і підказку, що це майже столітня історія, роман, да, з народного життя. І, звісно, це «Хіба ревуть воли, як ясла повні Панаса Мирного», «Мирний голуб» асоціюється в нас з миром. Так само побудована і локація, яка перед вашими очима, це ліс, це ноти, і це Україна. Асоціюємо Леся Українка, співвідносимо із твором «Лісова пісня». А мавку, про яку я вам говорила, довелося нам знищити, тому що вона не співвідносилася із іншими об'єктами у даній локації. Переходимо до наступної. Кропивничани відразу би впізнали, тому що це відтворення театру Марка Кропивницького. Сцена ж «Мій кумир», театр – священний храм для мене. Слова, які належать Карпенку Карому. І ви бачите, що наразі є перекреслено, да? Мартин Боруля чи Мартин Беруля. Наступна локація дуже складна. Це сон Тараса Шевченка. І для тих, я стикнулася з такою проблемою, складно запам'ятати ось ці три географічні об'єкти. Це Сибір, наразі ви бачите в'язниця, і ми побачимо, що ув'язнений у нас один із кінів. Це Україна, ви бачили, і це палац петербурзький. От, до речі, цю локацію будував хлопчик, який багато разів подорожував Європою, і в нього палац асоціюється саме із такими кольорами, і з такими, ну, з таким інтер'єром. А на цій локації знаходиться і, здається, це епіграф до твору. Його, на жаль, дуже складно прочитати, він задовгий. До речі, на кожну локацію для впізнаваності ми помістили таблички, в більшості локацій. Локація була збудована також учнем наразі вже 11 класу. Це його бачення твору Тараса Шевченка «Заповіт». «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі». Скажу вам, що ми планували її ще доопрацювати, але потім залишили саме таку, яка вона є. Одна така наступна локація, дуже цікава. Це Кавказ, за горами гори кров'ю политі. Бачимо, що кров на горах. І є підказка, що твір присвячений Якову де Бальмену, іскреньому моєму другу. Пригадуємо цю історію і співвідносимо, що, по суті, твір – це монолог, да? Така одинока самотня гора. Локація з 9 класу – це, вгадуйте, біле містечко, заходимо в золоті ворота,
історії, яка була написана впродовж 200 років, заходимо до палацу і наразі побачимо кілька цікавих історій. Я зупинюсь і хочу запитую вас, то що ж це за локація? Чекаю вашої відповіді. Поки що зупинилися на Кавказі, на заповіті. Колеги, хто вже знає що? Диво Загребельного. Цікаво, але насправді можна співвідносити із дивом Загребельного. Пам'ятаєте, що ми крафтимо твори, які нам знадобляться на державній підсумковій атестації. Дитинство. Дякую. Золоті ворота. Не в дитинстві. Ну що ж, перейдімо далі. Кам'яний хрест. Цікаво. Ми заходимо з вами і бачимо такі цікаві, да, об'єкти. Перша яма. Пригадаємо, що це одна із помст княгині Ольги за вбивство чоловіка. Пам'ятаєте, що перша помста, коли вона сказала принести мужів у човні, а потім їх кинули у яму. Так? Наступна помста – це запросила до бані і спалила, а далі запросила на криваву тризну, отруїла меди, і зрештою всі загинули, потім їх порубали. Ну і така співвіднесеність – це ініціатива учениці побудувати першу бібліотеку та повість минулих літ, побудувати бібліотеку, яку було створено за ініціативи Ярослава Мудрого. Ні, ще не все. Ви не бачите відео. Попрошу Дмитра, пана Дмитра подивитися, тому що у нас відео демонструється. Наступна локація також дуже символічна. Взагалі стикаємося із проблемою, що крафтити творчість Тараса Шевченка дуже складно. І ми цю локацію асоціюємо із твором і мертвим, і живим, і ненародженим. Мертвим – це тим, хто в землі, а живим – це дерево життя, а ненародженим – це так звана пуста колиска, у якій народяться, обов'язково будуть діти. Ну, ось так ми сприймаємо. Наступна локація – одна із також із моїх улюблених. Чому? Створена вона була після того, як відвідала семінар Анни Марії Богосвятської «Технологія біоадекватного уроку». І після аналізу уроку ми з учнями спробували закрафтити поезію «Мрія крилами весна», «Запаш нався», «В серпанках» і «Блавата». У цьому творі дуже багато зорових образів, кольорів. І чому, зупинюся, чому саме храм такий збудований із крилами? Тому що є осанна, да, слава. Пам'ятаємо, що Вороний – представник символізму. Пам'ятаємо, що у цьому творі дуже багато кольорів. І саме ці кольори домінують у поезії. Тобто наразі ми збудували храм весни, у якої є крила. Наступна локація, подивимося, пов'язана із твором, у якому герой на пароплаві вирушає до великого міста, у якого є мрія написати повість про людину. І бачимо таку друкарську машинку, зараз цікавий, неочікуваний для мене також був момент. Ми бачимо під могилою і асоціюємо з прізвищем підмогильний. Ось так сприймають учні прізвища і псевдоніми письменників. На місто, так, Валеріан Підмогильне місто, дякую.
Наступна локація. А, вже завершили ми роботу, так? Переходимо з вами до наступного нашого питання. Чи все вам зрозуміло? Всі по-різному, да? Вороного впізнавала, але завагалась написати. Дякую. Угу. Хочеться все побачити. Шановні колеги, ви все побачите, все дізнаєтеся. І якщо у вас наразі з'явилися запитання, то я хочу їх побачити і спробую дати на них відповіді. Угу. Немає відео, цікаво розповідається, а хочеться все бачити. Дуже складно сприйняти матеріалу. Так, не просто, але, мабуть, варто спробувати, можливо, вийде. Угу. Дякую, дуже цікаво, хотіла б краще з тим познайомитись. Не просто. Скільки часу це займає? А якщо це робиться колективно і учень домовляється, шановні колеги, багато запитань, хочеться на всі ж відповісти. Якщо це колективна робота і учням потрібно збудувати локацію одночасно, наприклад, це може бути 3-4 учні, то робота виконується впродовж уроку, не так багато. Головне домовитися, що ці в локації ви повинні поставити, що для вас і для ваших дітей буде важливим. Тобто залежно, це залежить від кількості учасників, які грають в Майнкрафт, і це залежить від того, що ви вирішили будувати. Ось відповідь на це запитання. Чи може це бути домашньою роботою? Це може бути домашньою роботою, але це виконується у навчальному закладі, якщо ви хочете створити спільну колективну роботу. Якщо ви просто запропонуєте дітям звізуалізувати твір і принести скріншот або відео цього твору, то тоді вони можуть зробити на своїй версії вдома, тобто які ви ставите перед собою завдання. Так, наступне, є таке запитання, як чи оцінюється ця робота? Так, я оцінюю цю роботу, скажу чесно, що я ставила високі оцінки учням, які створювали ті чи інші локації. Як оцінити? У нас є критерії оцінювання, ми не можемо посперечатися із ними, потрібно чітко розділяти те, що ви повинні зробити на уроці, да? І у вас є критерії оцінювання традиційного уроку, і це така бонусна додаткова оцінка, якщо дитина виявляє бажання, то, звісно, скажу чесно, ставила 12-ки. Чи робили ми локації сучасних творів? Угу. Ні, ще не робили. Чому не робили? Тому що важливо поставлене було інше завдання. Важливо було створити локації. Ми вивчаємо українську літературу, створюємо локації поступово, а в останній місяць перед державною підсумковою атестацією просто тестуємо, да, ці локації, пригадуємо, поновлюємо інформацію. Так, чи можна застосувати на інших предметах? Англійська мова. Можна застосувати. Я бачила, як це робили вчителі англійської мови, як вони під час крафтили Лондон і крафтили в такому хорошому розумінні з усіма вуличками, з усіма деталями. До речі, на каналі YouTube є твір Ромео і Джульєта, і твір закрафчений абсолютно весь сюжет. Дуже цікаво було подивитися, як це розвертається в дії. З літературою зрозуміло, як з мовою. З мовою я говорила, що учні крафтили фразеологізми. Я говорила із викладачем нашого Центрального державно-педагогічного університету Людмилою Петрівною Кричун, чи можна б це було використати, наприклад, під час вивчення теми «Словотвір» і «Будова слова». А ви знаєте, вона пропонувала деякі безумні ідеї, але мову ми не крафтили ще.
Програма для створення власного продукту цікава. Де взяти програму для створення гри? Нагадаю вам, що у вас повинен бути Office 365, да, програмне забезпечення. І Office 365, він передбачає наявність такої програми Minecraft відповідно. Відразу зазначу, що деякі технічні аспекти ви можете шукати відповіді на сторінці, про яку я говорила, Майнкрафт для навчальних закладів. Так, чи можна крафтити складні підрядні речі? Якщо ви зрозумієте, як ви це бачите, то, напевне, можна. Офіс 365 відсутній. Якщо Office 365 відсутній, є версії, які встановлені на мобільні телефони і на айпади учнів. У них, ймовірно, є такі програми для користувацького споживання, а не офіційні. І якщо ви хочете попробувати, запропонуйте їм зробити це вдома. Думаю, що в них вийде. Можна все, треба візуалізувати. Погоджуюся. Ми стикалися із візуалізацією в різних її проявах, правда? Ми і малюємо з вами, і інколи створюємо щось своїми власними руками. Мені здається, що це одна із форм візуалізації, просто вона має сьогодні ось таке забарвлення. Для проєктної, думаю, що ідеї можуть підкинути самі діти. Так, думаю, що вони підкинуть ідеї ще ті вам. І що вони вміють це робити, точно, можуть робити це краще за нас, безумовно. З мови можна робити цікаві квести, використовувати таблички. Дякую за відзиви, ідея гарна. Чи на всі запитання я відповіла? Хвилиночку. Про програму ми сказали, англійська мова. Наголошую, що відео ми знімаємо в процесі гри. Тобто, коли ми створили якусь локацію і хочемо зняти відео, то встановлюємо, використовуємо певну будь-яку програму відеозйомки, яка встановлена на ваш комп'ютер, і знімаємо, от і все. Дякую, дуже дякую за такі відгуки позитивні. Сподіваюся, що ви використаєте це у своїй роботі. Ця програма повинна бути не онлайн, а вона повинна бути онлайн. Це онлайн. Тільки за наявності інтернету ми можемо це робити. Тільки за неї. Тобто все, коли є інтернет. Шановні колеги, чи готові ви до нашого опитування? Да? Було вам запропоновано відповісти на ряд запитань, і ми розпочинаємо із опитуванням, це не опитування, це радше таке, да, скажімо, ваша фантазія. І пропоную вам перейти до вгадування тих чи інших літературних творів. Отож, перед вашими очима перший літературний твір, який ви вже бачили. Чекаю відповіді. Перед вашими очима два об'єкти можете асоціювати. Можете засоціювати і сказати, як називається він. Підказка. Це поезія. Ні, так. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут хвилиночку.
Стилет чи стилос, не збагну, вагаються, да? Терези. Так, це Євген Маланюк і поезія «Стилет чи стилос». Дещо зацитую, так? Уривок із цієї поезії, чому саме такі були об'єкти вибрані. Отож, «Стилет чи стилос, не збагну, двояко вагаються трагічні терези». Образ Терезі. Накинувши у глиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Дякую. Наступний слайд. Сподіваюся, що ви засоціюєте. І поки ми чекаємо ваших відповідей, хочу знайти вам ще таку одну цікаву інформацію. Так. Пісня про рушник. Пісня про рушник, не було такого, а місто, два кольори. Подивіться, будь ласка, на сіру споруду і на те, що в ній зображено. Сіра споруда, сірість, асоціюється у нас із певним таким, навіть, я б сказала, часовим проміжком. Місто, колеги. А що то перед дверима? Над дверима. Інтермеце, два кольори. Над дверима такі два золоті кільця. Угу. Бачимо. Рушник вишиваний, тигролове. Так, у нас є доріжка, яка веде до сірої споруди. Сіра споруда, на якій зображено два золотих кільця. Я романтика. Угу. Можливо, ще варіанти. Золоті кільця зазвичай отримують, підказує, молоді під час одруження. І це РАХС. ЗАГС. Хто йшов до ЗАГСу доріжкою, яку ви засоціювали з рушником українським? Весілля. Ми намазайло, так, українізація, РАХС і велике бажання змінити своє прізвище. Дякую. Продовжуємо далі. Наступна локація складається з двох слайдів. Підказую. Отож, ми бачимо хатинку, яка знаходиться на рівнині. І наступний слайд – підказка. Герої йдуть і, зверніть увагу, доходять до моря. Отож, це твір, у якому є рівнина і море. Так, це дитинство, дякую, новела Юрій Яновський. Дуже приємно, що ви вгадали, засоціювали радше наші такі картинки із тими чи іншими літературними творами. Ви бачите, що для того, щоб поставити на локацію той чи інший об'єкт, потрібно подумати так і підійти до цього зважено. Для того, щоб дійсно максимально ідентифікувати твір із тією чи іншою локацією. Альберт Ейнштейн сказав, якщо ідея на перший погляд не здається абсурдною, у неї немає майбутнього. Тобто всім вам я бажаю побільше абсурдних ідей, які матимуть, житимуть в майбутньому. А ми говорили, що майбутнє вже наразі сьогодні. Пан Дмитро написав, що у нас є переможці, це Ольга Чернишенко, Людмила Шуст і Ольга Батрак. Я вітаю переможець нашого конкурсу, а всім учасникам вебінару маю такий невеличкий сюрприз. Ідеї, які виникали у мене, у моїх колег, які є втіленими в життя і які є ще не втіленими. Ну, на зразок того, наприклад,
створити підкасти до певного літературного твору і упродовж тижня демонструвати його своїм друзям. Або ж, наприклад, виготовити логотип літературного твору улюбленого, зробити на футболці і прийти до школи, продемонструвавши свої вподобання. Шановні колеги, дуже вам вдячна. Сподіваюся, що вебінар для вас був корисним, цікавим. Розраховую на подальшу співпрацю. Зичу всім в останній день зими незабаром відчути весну не тільки в своєму серці, а й відчути весну справді. Отож, завтра 1 березня. Наразі до зустрічі. Дякую. Я дякую, пані Людмило. Це був чудовий вебінар. Навіть не помітив, як проминув час. Було дуже цікаво, креативно, сучасно, творчо. Дорогі учасники, впевнений, що вам теж було дуже цікаво і сподобалось наша сьогоднішня зустріч. Звісно, ми будемо домовлятися з пані Людмилою про якісь інші вебінари, бо в неї безліч цікавих тем, які вона може нам розповісти. Я хочу ще раз наголосити, може хтось під'єднався пізніше, не спочатку, що ви побачите у записі те, що було сьогодні. Вже зранку ви отримуєте листи з записом. Сертифікати про участь у сьогоднішньому вебінарі ви отримуєте десь за тиждень. Вибачте, що не скоріше, але дуже багато треба зробити. І я запрошую на вебінар, який відбудеться 6 березня. Він дуже цікавий. Я зачитаю його назву, щоб нічого не... Політ думок на крилах душі. Мотив польоту і крил у творчості письменників від античності до сучасності, які проведе Ірина Гробченко, методист української мови і літератури, зарубіжної літератури Кременчуцького міського НВЦ. Вчитель методист зарубіжної літератури Кременчуцької СЗОЖ 1-3 ступеня. Вона вже проводила у нас дуже цікаві і креативні вебінари, тож я запрошую, це дійсно буде щось надзвичайне, дуже корисне і цікаве, будь ласка. І сьогодні дуже цікаво. І дійсно, як сказала вже пані Людмила, сьогодні останній день зими, може ми не відчуємо якоїсь суттєвої різниці завтра, бо теж буде сніг і буде холодно, але завтра вже весна. Весна приносить нові звершення, якісь цікавості. Тож, будь ласка, слідкуйте за нашим сторінкою у Фейсбуці, за нашим сайтом. Ми скоро будемо вивішувати вже наші анонси. Ми зробимо вже на цілий місяць анонс. У нас 4 вебінари плануються у березні. Тож, слідкуйте, будь ласка, вони всі дуже цікаві. І ви бачите, що ми постійно щось робимо креативне, незвичне, і ми робимо разом з вами цю дійсність. Ми разом робимо це майбутнє, яке вже зараз. Тож, красно вам дякую. Будь ласка, приходьте на наші наступні вебінари. І на сьогодні вже всього найкращого. Дякую. До нових зустрічей. Я завершую вебінар.